Нове життя спортивній легенді. У Кривому Розі в розпалі реконструкція стадіону «Металург». Арену облаштовують за стандартами УЄФА та ФІФА. Велике футбольне поле застелять натуральним газоном і скрапленнями штучної трави. Встановлять електронні табло і сучасне освітлення. Після модернізації на стадіоні тренуватимуться не лише футболісти, а й інші спортсмени. Зокрема, боксери та атлети. На якому етапі капремонт «Металургу»? Далі в сюжеті. Місцеві розповідають, колись «Металург» був домашнім стадіоном футбольних клубів «Кривбас» та «Гірник», і на ньому проходили легендарні матчі. Однак спортивній арені майже півстоліття, тому вона давно потребувала капітального ремонту. Оновлення розпочали навесні 2021-го, і роботи йдуть швидкими темпами. Я бачив, як його розламали, швидко дуже. Ну і строять без вихідних. Я думаю, ну, взялись по-серйозному. Підрядники кажуть, будують стадіон, що не має аналогів не лише на Дніпропетровщині, але й загалом в Україні. Тому на об'єкті і вдень, і вночі працюють майже 1,5 сотні будівельників та 15 одиниць спецтехніки. Зараз роботи на трибунах. Замість 3 старих і аварійних зводять нові. Ще одну реставрують. Зокрема, на західній трибуні вже повністю залили перекриття 1-го поверху і виконали монолітні роботи. На восточній трибуні продовжується залівка наклонних елементів перекриття. Ведеться підготовка к нижньому ярусу по ґрунтовому основанню. По северній і южним трибунам виповнена залівка стін і колон під перекриття 1-го етажа. Ведуться роботи внутрішні в поміщеннях восточної трибуни. «Металург» оновлюють за міжнародними стандартами. За проєктом у будівлі буде 4 поверхи. Там облаштують спортивні зали, роздягальні та тренерські. Велике футбольне поле застелять натуральним газоном і зроблять сучасне освітлення. Стадіон стане тренувальною базою не лише для футболістів. Тому там також облаштують легкоатлетичні доріжки і зону для стрибків із жердиною. А у підтрибунних приміщеннях спортсмени зможуть займатися боксом, боротьбою, важкою атлетикою і фітнесом. Це стадіон, який буде оснащений за всіми стандартами ФІФА та УЄФА. Він зможе прийняти матчі як українського, так і мирового рівня. Хочу сказати, що він буде оснащений професійним натуральним газоном. Серцем арени буде таке дуже велике світове табло. «Металург» оновлюють за програмою «Велике будівництво». Реконструйований стадіон має стати ареною фіналу Кубку України з футболу у 2022 році. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий».